Зараз каплю розтягну. Дживити в капельне. Буде йти вітель вода, і вона разом з тим буде розтворюватися. Ну, що можна дуже робити? Що треба на капельний фільтр, тому що може йти водичка з пісочком і забивається. На 10 сверло просто. У нас зараз холодно тугенька. Нагріли трошки. І вона вже тут, бачите? Покажу вам кінець. На кінці, як я говорив, ми відкриваємо. І простою водою кожну відкриваємо. Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я вам розкажу, як можна. Мене багато питали, може ті, що не знають, я не кажу, що буду вчити там різних. Є спеціалісти по капельному, може хтось собі хоче вдома. Коли немає, як то кажеться, цього, а є водойом, можна качати воду капельним тим способом. Труба переважно береться 40-ка, так як 40-ки тут не було, ми взяли 32-ку. Є увага на трубу, є різні ціни. Є ціни, як по селах, можуть бути дорожчі. Я подивився, і то велику, почти що в 100 разів дорожчі, тому що таку саму я бачив за 17 метр. Це 32-ка 2 мм, 32-ка 3 мм, ну це грубо, щоб було то, у нас коштувала 19 гривень, та 17, та 19. Різниця, лежать вони дуже довго, в мене 10 років труби разом з краниками лежать на цьому, стільки воду злив, і вона собі, як то кажеться, перезимувала, нічого їй, кажу, немає, і вона в мене є. Можна так само її брати на полив. Дешевий варіант, так як і тоненькі. О, є, але переважно можна і такими. Так уберете, кидаєте, тільки сильно не згинути, то і все. Купляю краники отакі, бачите, такий краник. Це купляється 9,50, раніше він 7,50, залежить, які є італійські, є польські, є наші. О, я взяв такі, щоб заприкрутювати, щоб вони трималися. Так як зараз вам поясню, до чого можна підключити, як можна, що до чого, я буду поступово вам показувати. Полив для, от припустимо, тут капусту садити, друге, буде плівка. Дощ не буде поливати, тому що воно буде під плівкою, сама капля. Зараз каплю розтягну, я на одному покажу, а решта ми зробимо, поки буде все готово. О, то можна буде не відкривати, а просто замками зробити плівку, всередині буде тепліше, ну це на ранні, щоб та капуста не відкрити була, як називається, а була під плівкою і скоріше росла, тому що плівка дає тепло. І вона так нагрівається і скоріше йде. Це для тих, що хоче скоріше капусти продати, і для себе ранньої можна таке зробити. Ну, ранні для себе, як то кажеться, багато зразу пристигне, вона буде тріскати, та тільки ті, що вирощують. На одну можна зробити якусь там банку чи ще щось, пластмасову тую можна поставити, а потім виняти, та й буде вам рання. Це я кажу, що хто хоче продати, ну, продати на продаж собі. Кранік ставиться на 10 сверло, таким способом, хто який має на 10 сверло, просто. У нас зараз холодно тугенька, вона трошки еластичніше, і ми можемо зараз просто-напросто запихаємо, трохи трудно, правда, так, коли тепло, навіть у холоді ми робили, я поливав гарячою водою, гаряча вода, вона зараз йде, опа, отак робиться, і потім, отут є, бачите, отут є зажим, щоб її прижало, щоб не, бачите, зажим такий. Це непогано, є що різні види є. О, це краник. Перекрили, тут буде капля. Тут буде капля. Просто йдемо, бачите, як на цьому, на трубці є ті лінія така. По тій лінії ми можемо, щоб рівно було, сверлити дирки. Робимо дирки, капельне проведемо. Зараз ми попробуємо капельку, я вам покажу, що до чого, як вона і як на кінці. Ну, щоб закривалося, щоб потім, є, що може в'яжуть до стопчика, а є ще такі, як то кажеться, момент, що можна зробити такий зажим, і щоб пізніше промиватися, ось таки капля промивається,
щоб промивати каплю. Зараз ми це вам все конкретно розкажемо. От капля вам, бачите, дірочками догори, тому що має, якщо є клапани, буває засмокчує пісок, якщо на низу. Хоч здається по-різному, звичайно, але переважно ми даємо догори їх. Капля 6 – це товщина, 60 мікро – це товщина його, це непогана, 80 – це краще. Надовше буде, бо є ще й 40, тоненька там, теперка 20, між клапанами 20, 1,3, отут було все розписане, 1,3, це вили води, 1,3 літра вили води на метр. Так, зараз ми будемо, покажу вам кінець, на кінці, як я говорив, ми робимо, отак застягуємо, потім, коли треба, і запихаємо. Просто-напросто стару, щоб нову не цей воно, і запихаємо, це буде на кінець, так що вода нікуди не дінеться, можна, кажу, зав'язати, але потім ми просто беремо, вона як довго постоїть, це рівно там водичка, як то бувається, бо фільтр треба обов'язково хоч ставити, але вона зеленіє всередині цьому, бо є по-різному, ми відкриваємо. І простою водою кожну відкриваємо, можна промити нашу капельню, як то кажеться. А так, отак. А ні, то зав'язують до цього, ну, краще отак. Краще отак. О, і ми, бачите, вона стоїть, розпой, прицепили. Зараз покажу, як прицепиться вона просто-напросто. От вам спеціальні краніки. І вона. Беремо, бачите, яка вона є сама по собі. Такою робиться трубкою, ось хто, о, і краник зажимає. Краник зажимає її, о, і дивіться, я дергаю все. Ще буде проблема потім у вас, може, чи миша, чи ще що-небудь. Навіть бувають дуже добре ворони, її клюють. Дирки роблять добрі. Хоче пити, бачу, помаленьку капає, вона б'є. Це вона якраз ворог, ворона, це ворог капельні. Тоді треба ремонтники, спеціально є такі ремонтники, як краніки з двох сторін одинаково, переряджають, ставлять ремонтники, це якщо багато. А якщо тільки одненька там дирочка, просто чорна ізолента обмацується чорною ізолентою. І вона тримає, вона з кучою до кучі, але при нажиманні вже дирка немає, вона то капає, ну, каже, якщо велика, якщо маленька дирка. Тут ми вже прийшлися, як бачимо. Пройшлися. Тут перед тим, якщо має хтось, хто хоче з посадки капусти, може перед тим пройтися стомпом. Це ґрунтовий гербіцид, просто по капусті так йдеться. На Херсонщині я так проходився. Я пройшовся стомпом і капуста пекінка чи така посадив розсадою. Нормально себе, то я навіть ні разу не сапав, прорвали цей траву і все. А зараз, щоб скоріше, просто я вам говорив про воду, а це нагрівайте. Нагріли трошки. І тик, і вона вже тут, бачите? Це коли холодно. В теплу погоду, то воно, звичайно, буде швидко. Капельне готове. І ми вам покажемо. Зараз ми підготуємо капельне, включимо водичку трошки, щоб садити нашу капусту. Вона краще буде мокрій і буде в нас ще відео одне, як ми будемо накривати. Покажу замки, як ми замками накриваємо. Вітрів тут таке, зразу кажу, немає, щоб були вітри. Бо в нас, якщо степ пішов на Херсонщині, зриває повністю, буває і таке, зривають, то треба окопувати добре. А тут зараз ми покажемо. Будемо капуста у нас і буде у нас трохи кабачка раннього. Під плівку, я думаю, скоріше буде. Кінчається труба, бачите. Ми можемо підсоєднити до колодязя, як то говориться, щоб качав насос. А можна просто-напросто, у нас є куб і до куба. Але кажу ще обов'язково, що треба на капельний фільтр, тому що може йти водичка з пісочком і забивається фільтр. Ми будемо поки
будемо з колодязя качати. Фільтр вже, як то кажуть, йде. Це все можна замовити в агротермі. Ми ще будемо замовляти ще землю, це ґрунт. Будемо замовляти ще ми касети, це нам треба 96-ті. І дещо, звичайно, ще ми ще замовимо в них. Сподобався магазин, тому що, кажу, приходи, гляньте, все прийшло дуже добре, все якісне, таке, як ми брали колись на ринку, як то кажуть, на ринках у нас там, в магазинах на Херсонщині. Це мене радує, що тут можна такі магазини знайти. Пробував тут знайти магазин, щоб це все купити. Звичайно, ціни, кажу, може будуть і більші, але я його не знайшов, так як я не знаю, а шукати його можна і загуглити, як то говориться. Ну, ми краще таким способом. Дуги в нас вирубка лісу, вирубка, і там обираються кущі, це кущ, обирають кущі, тому що, щоб росла ділянка, як то кажеться, щоб росла дерева всі. І навіть по домах теж є, от бачите, там олісина є, теж її обробляють люди. То його можна тут таких набрати. А нам, щоб не метал, як ви бачимо метал, бачите, в нас там переважно. Чим ліпше дерево, я думаю, дерево ліпше в нас нагрівалося, звичайно. Треба було наверху отаку капельню. Ми кидали отакі капельні, щоб не було, ну, тертя і все остальне. А тут дерево так не нагрівається. Прошлий рік я тут бачив, що нормально, що можна дуже робити такі. Тут в мене плівка буде 2,40, 2,50 я робив, землю за цей і все. На кожній зробимо замок і покажемо все. Щоб нам підживити навіть в капельне, у нас такий новий метод там придумали самі. Просто берете, розбираєте той самий оприскувач. Бачите, тут дуже добре все підходить, дивіться. Воно дуже добре все підходить. І в капельне теж, я маю йду сюди, навіть натягується і закручується. Ви робите краніком, собі регулюєте, включаєте, я вам покажу, включаєте там самі, сюди якісь, що хочете, той саму мочовину розбавити, чи салітру під корінь трошки, якщо хочете дати, так як ви не в змозі під кожну раз відкривати плівку. Ви просто включаєте. І вона пішла, водичка пішла, бачите, на пор, вода пішла. Опа, водичка, зараз. І водичка пішла. Буде йти вітель вода, і вона разом з тим буде роз, як то кажеться, разом з нею буде розтворятися. Ну, а тут регулюйте, просто кажуть, треба нагріти було, і вона закручується навіть. Це просто водичка йде поки, капельне. Отак вона йде. І тільки слідкуйте, щоб вам пішло. Тут вам хватить, чесно кажу, хватить. Концентрат, дивіться, на капельне, припустимо, якщо вам треба буде навіть дати, як я давав мікроелементи, там в мене були каліні, то я давав на кілометр, припустимо, капельні, там треба кілограм. Ви сюди розводите, на кілометр це... кілограм я давав сюди, розтой і помалесеньку включав. Так як в нас тут небагато, у нас буквально 30, 60, 90, 120, 180 метрів, ви зменшуєте, совість не зробите. І зменшуєте собі, я наприклад кажу, і можете собі ділити. Просто вичитуйте, скільки вам треба, чи мочовини різної, чи, ну, як то кажеться, мікроелементи, які треба. Він добре вам. А так, отакі у нас процеси. Ну, помаленьку йде вітель вода і тут поливається. І ви закрили собі, і далі водичка буде йти. Водичка буде поливати з крана. Ну, я маю в виду, чи з куба, хто як зробить, який полив, чи з тої самої, ну, річки, ну, кажу, обов'язково, щоб був фільтр. Тому що забиває добре. Якщо заб'є, тоді вже треба прочищувати, дирку робиш, вже не це. Дірка буде зуркотіть, як то кажеться, це вже не таке. А такий полив, кажу, непоганий. Це мені просто з підписників сказали, щоб я показав, як це робиться самі, самі, дай Боже, самі
принцип роботи по цьому, по самій каплі. І сьогодні ми зробили вже дуги, поставили, і сажаємо ми кабачок і кукурудзу, капусті. Щоб якась була рання копійка. Рання копійка все дорожче, як то кажеться. Отак розтягуємо. Ось так розтягуємо. Ну, я вам показував, як будемо кидати. Так що всім перемоги України. Нам працювати. До побачення.